Підпишіть, обов'язково підпишіть декларацію сімейним лікарям, закликали на прес-конференції провідні педіатри міської системи охорони здоров'я. Бо в місті сьогодні 147 тисяч 800 дітей, що означає, що на кожного педіатра доводиться по 900 пацієнтів, а медична допомога надається їм в 7 поліклініках. Тим часом декларації підписали тільки 28% пацієнтів у той час, як вже стартувала програма реформування охорони здоров'я. С нуля до 14 лет непосредственно декларацию может заключить родитель или опекун данного ребенка. Что для этого нужно? Каждый родитель приходит в свою территориальную поликлинику или любую поликлинику города, выбирает своего врача, он может заключить декларацию своим педиатром или выбрать себе врача-педиатра. Як запевнили фахівці, сьогодні в кожній поліклініці є стенди з інформацією про лікарів даного лікувального закладу, графік роботи, місце прийому, спеціалізація, категорія. Через це батьки можуть легко визначити, з яким лікарем можна укласти договір. Необхідно подати свідоцтво про народження дитини, свій паспорт і код, телефон. Декларація підписується в електронному вигляді і повідомлення про це приходить на телефон батькам. Врач розпечатує декларацію, перший екземпляр дають родителям, которые знакомятся и проверяют, правильно ли написано фамилия, имя, отчество, год рождения, улица. Если это все правильно, мама, папа, опекун подписывает данную декларацию. І врач розпечатує второй лист декларації. Примітно, що у випадку переїзду або з якої-небудь іншої причини декларацію можна розірвати, навіть не попередивши про це лікаря. Починаючи з 14 років, діти, які отримали паспорт, можуть самостійно вибрати собі лікаря і підписати з ним декларацію на своє медичне обслуговування. У деклараційний пакет, починаючи з 2019 року, входить безкоштовне медобслуговування лікарем, безкоштовна здача загальних аналізів крові та сечі, здача крові на цукор, електрокардіограма, вимір артеріального тиску, зважування та вимірювання зросту, видача лікарняних листів і безкоштовна вакцинація, яка починається ще з пологового будинку. Лікарі також будуть оформляти дітей в дитячий садок і школу. Хочу зробити небольшое замечання, що сімейні врачи заключають декларації з пацієнтами незалежно від возраста. То есть мамочка может со своим ребенком прийти как в детскую поликлинику к педиатру заключить декларацию, так и к семейному врачу. Тут же возникают всегда вопросы вакцин. Хочу заверить, что мы делаем заявку к концу года, заявку на вакцины, и так же самое, как и детские поликлиники, центры первичной медико-санитарной помощи и амбулатории в их составе, так же самое, как и детские поликлиники, будут получать вакцины для прививок как детей, так і взрослих. Згідно з новою постановою Міністерства охорони здоров'я України, з наступного року ті пацієнти, які не підпишуть декларацію сімейним лікарям, зможуть на безоплатній основі розраховувати тільки на невідкладну допомогу. З урахуванням переходу на нову систему фінансування скасовуються реєстратури поліклінік і виклики лікаря додому. Вводиться також практика консультацій по телефону.